Полтава, наші дні. О, це правильно, перегородили все. Урод какой-то вылез, блядь, на тротуар. Едь назад, чувак, алло. Шо, едь назад. Оце так в Полтаві катаються автомобілі по тротуару. Аж від тіля оце їде. Давай виїжджай отсюда. Передом навчився їздити, давай задом учись. Ну ось такі, ось бачите, в Полтаві катаються. Все, проучили одного.